AnoDominationDotCom. Піший, вело, електро, мото і авто. Інколи буває, навіть пролітають самокати. А що ти думав, якось треба заробляти? Бонуси закривати. Кілометражі під гору, згори вибитим дорога. Але веземо знов і знову, бо така робота. Неважливо, далеко чи близько, і наскільки би не було слизько. Наше завдання привезти пошвидше, бо маємо закрити замовлень побільше. Та коли замовлення на левандійці, ви не дивуйтесь нашій поведінці, бо їхати далеко туди нам, а назад повертатися знову пустими. І який тут може бути стимул, коли скоро зима, а нової оплати ще досі нема. Щоб закрити більше бонусів, літаємо щодня. Але буває, що ніяк не падає замовлення. Стандартна ситуація, допоки ще нема зими. А зимою скажуть зразу 3 замовлення вези. Щоб закрити більше бонусів, літаємо щодня. Але буває, що ніяк не падає замовлення. Стандартна ситуація, допоки ще нема зими. А зимою скажуть зразу 3 замовлення вези. AnoDominationDotCom.